Слава Україні, українські орхолюби! Погляньте, який в мене презент неочікуваний. Була я у Флоріа, знімала для вас завозик, зараз вам покажу орхідеєк. І мені пані Марія подарувала ось таку калу. Побачила мене, що я там знімаю. Підійшла до мене і подарувала мені ось таку неймовірно красивезну квітку. Ще у мене такої немає. Ну, вже є. Дуже дякую, Марійко, вам. Дуже-дуже, ви ж знаєте. А усіх запрошую до перегляду орхідеєк, бо сьогодні покажу вам таку красу неземну і розпочнемо ось із цієї новиночки. У Флоріа у місті Луцьку на вулиці Івана Франка 44 завозик орхідеєк, ось такий ексклюзивчик Треліпс. Я не знаю, що це за сорт, але дуже ароматний. Аромат специфічний. Як на мене, дуже солодкий і з ноткою певної прянощі. Вибір таких красуночок 5 чи 6 штучок, тому майте на увазі. А ось цих краль, за якими зараз починають бігати. Ой, такі неймовірно красивезні бігліпчики. Також назву цієї новиночки я не знаю. Погляньте, який колір. Квіточка доволі цупка, майже пластикова і з випуклим рельєфчиком ось цього крапу на ній. Ой, неймовірно красивезна. Я вже на сонечку вам показую, щоб ви побачили, як переливаються кольори. Один єдиний в наявності ось такий бігліпчик а-ля шоколадка. Крупноквітковий, розкішний, розгалужений, на пуп'янках. Можливо, хтось шукає в свою орхоколекцію. Подекуди випуклість та краб у нього об'ємний, факторний по пелюсточці, а подекуди ні. Також, хто полюбляє мутації, один єдиний в наявності пелорчик, ось такий Red Line. Арома дуже красивезний. Це ароматна мультифлорочка. І ви бачили, як на сонечку вона красиво виграє кольорами. Ой, а тут погляньте ці панянки, вже давненько їх не було, привезли кам'яну троянду. Стоїть вона тут на сонечку, і якщо занурити носика, чути легкий аромат трояндочки. Вибір кам'яних трояндочок цього разу доволі хороший, і ось така красуня. А ось ця паняночка, одна єдина в наявності пастелокіз бігліпчик. Розкішний, височезний, пишний. Погляньте на сонечку кольорову гаму. Не менш ефектну та вражаючу привезли ще ось таку панянку стандартну з діамантовим напиленням на пелюстках. Дуже цікавезно. На сонечку я намагаюся її показати переливи, переходи, гру кольорів. І губа у неї більш холодних. В відтіночках не менш ефектною ще є у неї подруга. Ось така поставила я цю подругу справа. Бачите, для порівняння. Ця взагалі пелюстку має немов з перлинним напиленням. Тому, як завжди, рекомендую, беріть обидві, не пожалкуєте. Папая, правда ж? Розкішна орхідейка, одна єдина в наявності. Хто там шукав її, майте на увазі, одна єдина, одна. А я вам вже на сонечку болото показую. Також тут кольорова гама, оці осінні мотиви. Можливо, хтось ще шукає болото. Також вона є в наявності і поставила тут добірку в оранжевій гамі, навіть квартет. Бачите, кого привезли? Мармелад, леді мармелад, одна єдина в наявності. Папая, також одна єдина в наявності. Белота, мені здається, дві штучки. І ось така, на голден леопарда подібна. Орхідейки сьогодні на усі наші смаки. Каріну зліва поставила до леді мармелад, щоб ви могли візуально порівняти також їхню кольорову гаму. Каріночка одна єдина в наявності. Як і одна єдина в наявності карибська мрія.
із псевдозащипчиками. Я на сонечко її виставила, щоб ви бачили ті грані. Art Noir ось в такому варіанті квітування, в темному. І його подруга ось така, розкішна панянка з білою губою. Погляньте, як вони красиво одна одну доповнюють. Ви ж звернули увагу на цей бутон, правда ж? Тут і гра кольорів, і сама форма. Я дуже люблю деталі, ви ж знаєте. Ой, і тут поставила вам красу неземну. Трішечки з світлішою пелюсткою, трішечки з темнішими. Ось такі три кралечки з жовтенькими губами. Неймовірно рожево-бузкові кралечки. І зверніть увагу, що подекуди жовтизни на губах більше, подекуди менше. Інших пелюстки більш насиченіші бузкові, інших навпаки менше. Ще ось такий є немов Green Dragon біглівчик. Погляньте на сонечку. Ой. Я мусила вам це показати, бо я як поглянула, в мене аж душа розквітла. Якийсь діамантовий бігліп, і в нього подруга є стандартна, ось така. Трішечки більш лимонніша красуня. І без освітлення на задньому фоні той зелененький бігліпчик і красунечка ця на передньому. Ще ось таких гігантських бігліпчиків привезли бузкових також. Цікавезна гра кольорів на сонечку. Хоч на перший погляд і бузково-рожеві, але дуже-дуже цікавезні. Погляньте. Ще ось такий з крапом на губі. Тут форма дуже цікава. Як мальва наша українська. Ну, в мене такі асоціації. Тоші також в наявності, стандарти без мутації. І одна єдина дівчинка з обкладинки – Color Girl. Ой. Аватарчик також манить своїми переливами. Погляньте на сонечко. Мені так сьогодні те сонечко допомагає, щоб вам картинка була заворожуюча. Лас-Вегас також привезли дві штучки в наявності. І ось така одна однісінька крупна квіткова, дуже подібна на Magic Art, але це не вона, також подібна на Мінськ. Ось така красуня, заворожуюча, вражаюча. І у неї є друг, ось такий бігліпчик. Також крупноквітковий, ефектний, розгалужений, з бутончиками. Хто полюбляє білосніжні кралечки з жовтенькими губками, ось така є одна єдина паняночка. А от в золотисто-пастельній кольоровій гамі привезли одну єдину ось таку красуньку. Тут також гра кольорів, яку описати не можна, лише побачити, бо вона переливається доволі красивезно та так естетично. Ще ось така красунька є. Неймовірний бігліпчик. Хоч і винозничок, але погляньте який. Ну і звичайно, що на сонечку покажу ж вам. Бачите? У сонячних промінчиках купається ще ось така кралечка. Дуже розгалужена, ефектна. В наявності бузкова красуня, ось така крупноквіткова. Поруч із нею ще ось такий крупноквітковий венозний бігліпчик. Та я ж вам покажу, тут такий гурт у них. Знову ж таки, той бігліпчик, що я вам показувала трішечки раніше з крапом. Бачите, як вони усі доповнюють одна одну. Ну, краса ж неземна. Тут же згідно певних нюансів свого смаку ви обрати ту, яка вам западе в душу, зможете. Тімон також є. А ще ось така мультифлорочка з новиночок. Пишнулька. Компактна, ефектна. І якщо ви шукаєте крупноквіткового пічіс,
то вона також є одна єдина в наявності. Діамантове напилення у неї доволі ефектне також. Із фарбованок ось такого плану привезли орхідейки. Тут вже голландський художник відірвався по повній. Не знаю, що вони там курять, але їм це красиво. А нам же ж естетичніше. Білосніжна панянка, ніж фарбованка. Свіженька, колоритна Splash Gordon також є на каскадній дузі в наявності. І осінній вітер, біглібчик неймовірного забарвлення, погодьтесь, ефектний, пастельно-рожевий. Крупноквітковий Joyride. І не один, а також є Black Stripes, моя улюблениця. Вівальді без мутації. У мене в мутації загинула моя Вівальді, я шукаю. Леді Фентезі, неймовірно красивезна. Ще ось така стандартна крупноквіткова красуня в персиковій гамі. Сурфсонг і не один, також неймовірно цікавезний. Ви бачите, який неймовірно цікавезний біглівчик. Ось такий кот у нього. Краса неземна. Правда ж, Валентино Іванівно? Правилка. Ой, Валентина Іванівна мене підтримує в коментарях, завжди каже, що реагує на мою красу неземну. Панда? Ще ось така жовтенька. Немов Golden Beauty. Винознички в наявності також є такі пічіс. Персички, білосніжні красуні. Це щось з едюкейшенів чи едакшенів. Ось такий білосніжний крупноквітковий біглівчик. І ось така бурячково-бузкова крупноквіткова панянка. Ферарочка. Стеленбошка з албуферочкою. Ось це день туриста. Ой, а тут яка красуня. Неймовірний бігліп вживу камера не передає. Редліпчик, певне Вінтерлав, ось така ще білосніжна. Ну, а тут я знімала якраз калий, уявляєте, а потім в кінці відеозйомки пані Марія мені подарувала одну із них. Хої, гортензії. Марійка, я вам ще раз дуже-дуже дякую, дуже. Ви мені ще такого горшечка презентували якраз до тієї кали. Ну, композиційно і стилістично так, як я люблю. Кумкват, тут ось ще такі кали. Аромати гвоздички, неймовірні. Кротончики. А ще ж тут цілі доріжки вересу. Ну, ви зрозуміли, не забувайте робити скріни. Посиланнячко для замовлень я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А ми ж сьогодні з вами побували у Флоріа, квітковій гуртівні, яка знаходиться у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Щиро сердечно, як завжди, дякую за вашу оргокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть ворогам!